40 найспортивніших школярів самовіддано і захоплено змагалися під сонцем Криму. Раділи перемогам, співчували невдачам, встановлювали рекорди, перемагали обставини та навіть просто жили повноцінним життям і раділи можливості відпочивати та спілкуватися. Для більшості з них змагання вже завершилися і ніхто не лишився поза увагою організаторів. Повертатися додому з порожніми руками після таких змагань не личить. Безвідносно від того, на якій стадії змагань команда припинила боротьбу, всі отримали від організаторів сертифікати на придбання спортивного устаткування для своїх шкіл. І тепер... Ми вже готові розпочинати фінал національного шкільного проєкту «Фіола ігри чемпіонів». Їхні очі горять від захвату, їхні серця калатають у шаленому ритмі. Вони пройшли складне горнило попередніх змагань, і кожен із них став найкращим у своєму регіоні. Замить для них розпочнеться останнє випробування, найважливіший з усіх – суперфінал «Біола ігри чемпіонів». Чотири команди із Поділля та Сіверщини, із Надніпров'я та Криму вже на старті і налаштовані лише на перемогу, адже вони звикли перемагати. Ось вони, імена суперфіналістів.